Добрый вечер. В эфире снова уже более месяца телемарафон Сайва ТР «Голос Криму має бути в ефірі». Мене звати Айдар Муждабаєв. Разом зі мною Ігор Мазур, позивний Тополя. Людина, яку представляти, напевно, багатьом не треба, але ж я все ж таки представив і вітаю. Вітаю тебе з минулим днем народження, яке було кілька днів назад. Я думаю, що наступний день народження буде більш оптимістичний. Дякую. Ну, знаешь, у нас каждый год одно и то же, каждый год борьба. Вот, и я знаю, что ты следишь за ситуацией с АТР. И ситуация сюрреалистическая. Власть через слово повторяет Крым, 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 крымская платформа, крымское все, крымское то, крымское это. Вот как я могу поверить в какую-то платформу крымскую, когда фактически Крымстарский канал выставляют за дверь? Говорят, дают понять, что вы нам нужны там в 10-ю очередь, если вообще нужны. Вот. Ну, у вас незалежна політика каналу, тому їм потрібне бачення адміністрації президента, адміністрації, яка, скажімо, не буде десь піднімати, можливо, ті питання, які не можна вирішити. Говорити це одне, а робити це трошки інше. Ти думаєш, з цим зв'язано? Да? Ну, так, були б ви залежні від них, тоді б, я думаю, можливо, би і двері відкривались би ширше. Але хочете бути вільними, треба бути готовим до тих всіх випробувань. Ну, тут дело вот в чем. Ты, скорее всего, ты прав, потому что мы же не будем показывать перерезание лент. Мы все готовы показывать, но там на самом деле плохо все в Крыму, да? И там уже настолько много политзаключенных и настолько тяжелая ситуация с семьями, ну вообще все плохо. То есть включаешь новости, и все плохо, да? И они нам говорят, что ну, вы же должны как-то подразумевать, что мы какие-то коммерческие каналы должны зарабатывать. Подскажите, на чем заработать? Вот на чем? Устраивать конкурс песни и пляски семей политзаключенных телемостом з Криму или що? Продавати воду, мабуть, Дніпровську. Тоді і за вилучені гроші там таке, ми розуміємо цинізм цієї ситуації, на чому справді може заробляти кримсько-татарський канал. Ни на чем. Вы просто даже, знаешь, даже мысли о том, что мы можем на чем-то зарабатывать, включайте наш эфир в любое время дня и ночи, и вы увидите, что мы производим, что мы показываем. Да? И если держава говорит, что, ну, наверное, не надо действительно мозолить глаза политзаключенными этими обысками, против которых ничего сделать невозможно в реальности, да, пока. Вот, а картинка такая нехорошая, тут праздничных слов не особо поговоришь. Вот, наверное, хотят, чтобы мы ролики какие-то записывали, Крымца, Украина, вот это, знаешь, такое, ну, жизнеутверждающее, чтобы все такое было. Вот. Ну, я думаю, тоді цей канал буде з нульовим рейтингом взагалі. Так як у вас все ж таки постійно питання, які ви піднімаєте, це болючі питання. Тому ті, хто не байдужі до долі України, до долі Криму, вони дивляться цей канал. І вони реально, якщо навіть будуть якісь проблеми у вас, як у незалежного каналу, люди вийдуть і підтримають. Ви державний канал, державницький канал, на відміну від інтерів, від 112, від Ньюсванів і тому подібних, які грають гібридно під Москву. Я напомню, что у нас есть телефон в студии, и даже по Вайберу можно звонить, задавать свои вопросы, высказывать мнение и так далее. Вот он сейчас на экране, и по скайпу можно звонить. У нас такая неторопливая, подробная беседа с очень интересным человеком, которого я просто испытываю некий трепет, что даже рядом сижу, потому что этот человек вот просто в историю Украины вписанный, вписал сам себя. Вот. И как раз сейчас годовщина, как это правильно назвать? Ты маешь на увазі Украина, да, без кучми? Украина без кучми, да. Это вот, по сути дела, начало вот революции вот этой не знаю, як антисистемна. Антисистемна, да. Та система, яка десь формувалася. Ну, я навіть не думаю, що її Кравчук формував. Кравчук був якийсь певний момент переходу від тої української, совєтської, соціалістичної до тої олігархічної, скажімо так. Яка досі існує, да, в тому чи іншому вигляді. А от олігархія вже голову підняла при Кучмі реально. І коли там Донецьким віддали Донецьк, кримським вашим башмакам там, і іншим там дали Крим, Харківський, там Добкіни і тому подібні Харків там прихопили. На Закарпатті там були свої, там були вже і Медведчук там вже вліз, там і Балога. От. Тобто
навіть не в цьому питання. Питання в корупції, яка от реально почала процвітати, це був період Кучми. Кажуть, що Україна в цей час була досить таки сильною державою. Ну, можливо, якийсь порядок він і навів, але цей порядок нагадував десь в деякій мірі те, що зараз є в Білорусі. Коли є батько дає добро тому, ти там, кожен має заплатити чи 20%, чи там скільки. А якщо хтось про це говорить, того можна вивезти в ліс, можна відрізати голову, як це зробили Гонгадзе, тому що там десь треба було замітати сліди вбивства. От, і ясно, що Гія, який був моїм товаришем по війні в Абхазії, він був як військовий журналіст. От, ми були як добровольці, які приїхали. Ви там познайомилися? Да. Да, є фільм «Тіні війни», хто захоче, подивиться його. Він зараз ще, трошки, може, якість не сама краща, але «Тіні війни», де там і я 20-літній, де Гія молодий ще і живий, де той самий Коля Карпюк, який потім разом зі мною сидів за Україну без Кучми, а потім 5 років сидів уже в російських тюрмах як бойовик. От, ну, по сфабрикованій справі ми розуміємо, як росіяни як роблять заручник. як зараз проти кримських татар. От, і 9 березня, якраз от вчора було 20 років, коли наші були ці протистояння під адміністрацією президента, коли на Шевченківські дні, скажімо, були теж певні дії провокаційні з боку влади. І після цього були масові арешти, більше 300 чоловік було заарештовано. На ЖД-вокзалі, автовокзалах заарештовували тих хлопців, які роз'їжджали з акції протесту, просто через те, що він був в вишиванці, чи через те, що в нього була там якась прив'язана жовто-блакитна ленточка на рюкзачку. От. Ну, а нас 18 чоловік не по адміністративній, а по кримінальній справі. Ви бились там? Ну, ми як чоловіки, ми не привикли, як в Росії, там, коли твого товариша б'ють і кричать «Позор». Наших 8 чоловік були заарештували біля пам'ятника Шевченка, ми пішли вимагати їх звільнення. І коли вийшла ця бійка під стінами адміністрації президента, то ми не відступали. Удар був на удар. Ми не діяли підло. Ми були, як чоловіки, тримали удар. Хоча різні передягнуті хлопчики в наші ряди заходили і казали, вон там автобус стоїть без гальмів, давайте цим автобусом таранити Беркут. Тобто їм потрібна була кров. Приблизно та сама ситуація, що в часи Януковича, от цей розгон студентів, показати там, спочатку налякати, спровокувати вихід і потім показати, як вони показали 1 грудня кров під адміністрацію. Але тоді вийшов, 1 грудня 2013 року, вийшло на вулиці Києва майже 1 мільйон українців. Коли ми тоді повстали в 2000 році, коли були плівки Мельниченка, невідомо як записані. Можливо, це були і якісь ігри спецслужб Росії, але ніхто не заперечує те, що свобода слова душилася, так як вона душиться і в наші часи. От, я не маю на увазі ці сепарські канали, я маю на увазі трошки інше. От, і зрозуміло, що не було таких можливостей для інформаційної розкрутки. Тогда інтернету такого не було. Так, не було. Реально навіть і преса теж не могла вийти без, ну, тільки десь на якихось незрозуміло яких друкарнях їх друкувати, роздавати ті газети. Плівки можна було хіба що записати на касети там і роздавати. Ну, зрозуміло, що це не ті масштаби. І люди не були готові, ну, не знаю, тоді ще вбивство перед тим В'ячеслава Чорновола, тобто не було лідера серед таких патріотичних сил. Ющенко ще не вийшов так на політичну арену, він ще щось трошечки чекав, коли, можливо, не буде така гостра ситуація. І ясно, що нас тоді змогли через репресії перемогти. Але ми програли, як кажуть, бій, але не програли війну всю системою. Свои чувства тогда. Вот действительно, убийство Черновола, это ты настаиваешь, что это убийство 99-й рік, было. це от так само березневі дні тоді. А прийшов там той рік, вибори, які без вибора, де був Кучма і Симоненко. Ну, понятно. Тоже з кого вибирати. Вы как бы действительно, вот формально вы проиграли, да? Это вот на самом деле были черные ощущения такие, да, что людей активных пересажали, народ не вышел в большом количестве, да, как Але без нас, я думаю, що, можливо, і не було би помаранчевої, розумієш? Ні, це точно не було б 100%. Це якби була певна така проба сил.
проти системи. Система показала свої сильні сторони, але й показала слабкі. Те, що вони самі, я думаю, знищили Кравченка, як людину, на якій було багато чого зав'язано, пізніше вже трохи, але зрозуміло, те, що вони тоді знімали того ж самого Деркача з голови Служби безпеки, Потебенько, який розказував те, що генеральний прокурор, що це на 97% Гангадзе, а на 3% не Гангадзе, що можна знайти багато таких людей з такими ж аналізами крові, біологічних там різних даних. Тобто система показала свою деградацію, і та тріщина пішла, і та тріщина привела до перемоги помаранчевої революції. Потім знову ці всі ігри за участю олігархів, за участю певних там бізнес-кругів інших закордонних привели до того, що повернувся Янукович. Знову настає той певний момент, коли активна частина суспільства повстає. Ми повстали в 13-му, перемогли, і на сьогоднішній день у нас вже йде війна не стільки з внутрішнім ворогом, скільки з зовнішнім. У нас ці проблеми українські зараз ніби трошки відійшли на другий план, тому що є Росія, яка атакує різними шляхами. Через церкву, через культуру, через мову, через економіку, своїми там кібератаками, про війну вже взагалі не говоримо. Але, все рівно завжди буде 1-2% найактивніших громадян з великої букви, які піднімуть, якщо треба буде 10-20% українців. Вони будуть тою іскрою. І я думаю, що вже найближчим часом будуть знову помилки нашого ворога, я маю на увазі Росії. Якщо будуть помилки нашої влади, вона так само тільки спровокує якийсь протест проти неї серйозний. Думаю, вистачить, може, в Зеленського розуму все ж таки зайняти позицію патріотичну і свою команду сформувати більше з патріотів. І реально виконувати ті обіцянки, які в нього були. Тому що іншого виходу в нього немає. У него обещаний-то много разных было. Например, мир на Донбассе. И вот сегодня Андрей Ермак заявил, что у нас, или даже вчера он заявил это, что у нас готов план, разработанный Францией и Германией для полного мирного регулирования, который должна рассмотреть Россия и согласиться или не согласиться. В России там какой-то зам этого, министра их, говорит, а какой такой план? Мы вообще ничего не знаем, и ничего об этом не слышали. То есть у нас политолог, я не помню просто кто же в эфире сказал, скорее это сказано для внутренней аудитории, чтобы было видно, что мы там что-то в чем-то участвуем, а русские и не собирались ничего подписывать в принципе, да. И вот эта игра словами в мир, она же на самом деле, все же понимают, что в реальности невозможен мир, и границу они не отдадут. Мир с крокодилом взагалі неможливо. Но это не в их интересах. А потом русские не так ослаблены сейчас, чтобы поступаться чем-то. Нет еще таких санкций, нет ничего такого. Серьезно. Осінню вибори. Рейтинг Путіна і його партії влади росте тоді, коли вони атакують, коли вони по безпреділу атакують навіть. Они нарисуют что угодно. Послушай, Игорь, они же, там выбора давно нет. Там просто я маю на увазі, все рівно їм треба показати, гром побєди роздавайся, хай навіть якісь, чи це не обов'язково навіть військова кампанія, попробувати десь економічно нагнути, десь кібератаками, ще чимось стравити. Вони аплодували тому, що Англія Брекзиту, тому що коли це все розвалюється, коли є якісь претензії Франції, Німеччини до Англії, в Англії до тих, коли Штати так само почали виводити війська з Німеччини, теж це в Росії викликало таку, скажімо, відчуття, що вони йдуть вперед. Хочеться надіятися, що адміністрація Байдена зараз буде робити більше правильних кроків. Єдине, що в них зараз внутрішні вирішують питання розстановку сил, людей своїх. І в Росії все ж таки є певний час, десь до, я думаю, весна і літо, на те, щоб ще десь попробувати якусь провокацію організувати і попробувати собі рванути чи кусок території, чи якісь позиції інші завоювати.
перспективою виборів на осінь. Ну і просто показати, що сідайте з нами за стіл, домовляйтеся, бо ми сильні, ми можемо там в Європі дестабілізувати ситуацію, у нас там є своє лобі там, своє там. От, ну, надіюсь, основна все ж таки в мене надія на нову адміністрацію Сполучених Штатів, що все ж таки вони, хоч вони і демократи, ніби як демократи завжди були не такі, як республіканці-яструби, але я думаю, що Байден повинен, як старша людина, яка знає, що таке Росія, розуміє, що Україна в цій ситуації – це союзник, стратегічний союзник, що все ж таки ми для них будемо справді другом, і не буде оцих торгів, віддайте нам Сирию, а мы вам віддамо Украину и тому подобное. Ты слышал, что сегодня, не сегодня, 8 марта, просто это до нас не так быстро дошло, заявил, такой есть товарищ, внук такого Евгения Примакова, помнишь такой? Да, Евгений был Максимович, такой монстр да, советской министр разведки. закордонных справ. Да, и вообще, ну он такой спецслужбистский человек. Так вот, внучок у него, как русский говорит, внучок, он тоже Евгений. Вот, и он, значит, РИА Новости дает комментарий, чем может завершиться для Киева блицкриг в Донбассе. То есть они, во-первых, говорят о каком-то блицкриге. То есть они придумывают, что сейчас Зеленский отдаст приказ перейти... Ну, вони думають, що як Саакашвілі в свій час, скажімо, да. трохи повівся на провокації, так само і Зеленський. Ну, у нас даже об этом никто не говорит в данный момент, да, о военном решении, окей, да. Дальше, если Киев решит прийти в наступление, для Украины это может закончиться только новыми котлами, значит, ну и потерей важных промышленных предприятий и объектов инфраструктуры. Если Киев готовится туда-сюда, решив расплеваться с Минскими соглашениями, ну, лексика тут такая еще, и прочими сантиментами, то полагаю, что Россия не сможет оставить русских, российских граждан на съедение карателям. Каких российских граждан здесь не собираются карателям оставлять на съедение, я не знаю, каких русских. Но вот, по его мнению, в числе прочих инструментов в России должно быть подавление военной командной инфраструктуры и режима, в том числе и вне района непосредственно боевых действий. И если Киев, это цитата, не очень хочет, жаль, потерять своих солдат в новых котлах, то потерять, например, узлы связи, аэродромы, электростанции, мосты, железнодорожная развязка, крупные промышленные предприятия и так далее, киевскому режиму будет очень больно. То есть он фактически, тут речь идет о бомбардировке Киева. То есть это прямая угроза. Если Украина попробует вернуть часть территории своей оккупированной, то будет бомбежка, ракетные обстрелы Киева. Насколько вообще, на твой взгляд, это возможно? И ты как человек военный, ты же в запасе все равно же, да? Ну, але ми, як кажуть, перша хвиля, якщо... Ну, я ж кажу, да. Тобто перша хвиля мобілізації в будь-якому випадку. Що ти думаєш про ці висказування? Я думаю, ну, от Росія, вона діє завжди методами старими, які були і раніше проходили. Так? Тобто всі ці моменти, там, що Придністровський, що Карабах, що Осетія, всі вони були розіграні приблизно по одному сценарію. От, ну, ясно, що там десь влізали, десь є кордон з Росією, десь нема кордону з Росією, десь треба було гратися теж в якихось добровольців, які приїхали з Росії. Вчора він ще був там офіцером Збройних сил Російської Федерації, а сьогодні він доброволець там зненацька, отак, щастя йому посміхнулось. Тобто ці всі цирки ми розуміємо, є там, як кажуть, різні сценарії, але вони АБЦ там нема. 4, 5, 6. Я думаю, це все ж таки більше по варіанту осетинського сценарія. Тоді теж, якщо взяти провокація, гарячий Саакашвілі якби реагує. В цей час вони не тільки серед... Вони грузинське село обстрілювали 2 неділі. Да, вони просто хотіли, щоб була ответочка. Ответочка прилетіла, вирішили навести порядок. От якби грузинські війська на своїй території. Це все Росія потім як агресію подає, паралельно заходить з Абхазії, де не було ніяких там проблем на той час, але вони і там атакують. Бомбить Горі, який в другій стороні знаходиться. Есмінець, чи що він у нас там називається, Москва, виходить з Севастополя, йде і обстрілює Потім, яке, в принципі, це взагалі... Ого, за скільки від лінії фронту. Літаки, аеропорт Тбілісі. Тобто це те, про що говорить цей от синочок чи внучок Примакова. Тобто
ті самі моменти, просто масштаби. 4,5 мільйона грузинів і 40 мільйонів Нет, українців. война с Украиной — это вообще совершенно другой этап будет, если такая война, какой он говорит, да, с бомбардировкой. Це може бути, як вони, знаєш, у них є таке, це теж тема принуждення к міру. Да? Тобто нанести удари і вимагати сідати за стіл переговорів і якби на їхніх умовах. Ну, то, что называется, есть такая русская поговорка: «Держите меня семеро», да, я сумасшедший. Я Да. сейчас пойду бомбить тут и так далее. І надія на те, що вони вже влізуть, вже в принципі навіть Штати чи інші не зможуть їм сказати, що ну, задню вони не будуть уже давати. Там зараз так само гуляє тема, що вони миротворців ведуть. Миротворців. Паралельно в цей час може включитися тема, чому я згадав ще за Абхазію, може включитися тема Крима, тобто той похід на Таврійськ, Угу. щоб уже якби, розуміючи, що другого шансу не буде, бо вже тоді, як вже, як кажуть, Мінськ-3, якого, я думаю, не буде, я надію, що цього не станеться, то вже Мінська-4 точно не буде. Вже американці, інші там... Ну, то есть война будет названа войной, скажем так, да? Ну, це вже буде, скажімо, пряма агресія, Ну, я але говорю, да. це вони подадуть як принуждення к міру, як зарвавшийся режим київський, значить, вирішив, в тому числі громадян Росії, яким вони там вже 500 000 на Донбасі отримали паспорта, вони кажуть, що там вже 600 з чимось тисяч. От. І оці от громадяни покажуть якісь тіла вбитих там бабушек, дітей, ну, не знаю, де вони їх знайдуть, в принципі. Да не, сделать могут. Да, это можуть, всё спокойно, можуть і да. самі їх обстріляти і картинку зробити. Русський обиватель в це повірить. Європа знову буде в паніці, що щось земля з-під ніг виходить, і вона їм може в деякій мірі навіть пробачити з умовою, що це там закінчиться післязавтра. На якихось там умовах трохи, ну, Кращих за нынешнее, да? ну, краще для вони не русських будуть. імеється. Для русських, так. Да. Надія на те, що все ж таки, по-перше, що це не буде локально. Якщо вони вже влізуть, то це буде війна. Якщо ми не будемо відступати як грузини, в нас сильна армія. Я думаю, що і партизанські дії в тилу ворога почнуться, тому що реально є і в Донецькій, і в Луганській області. Я як розвідник знаю, що ми працювали над тим, інші структури працювали, які вдарять їм і в спину, якщо ворогу, не простим, а їхні об'єкти будуть, і залізниця, і все буде на деякий час зупинено. Вони не зможуть це локально так за тиждень, як це вийшло з Грузією. А якщо вони затягнуться, то це буде навіть не Афганістан для Росії. Це буде та війна, після якої за рік, може навіть і швидше, Росія просто розвалиться. Вона не витягне цю війну з Україною. Перше, що це буде всім зрозуміло, що це агресія. Всім буде зрозуміло, якщо вони почнуть бомбити вже і аеропорти, різні там вузли залізничні, це будуть жертви серед мирного населення. І пояснити це тим, що вони мстять там за наші там якісь дії на Донбасі, це воно вже нікому не вдасться, особливо обивателю українському. І мобілізація, як мінімум, зразу буде десь 50 000 українців, які пройшли війну, будуть мобілізовані протягом кількох тижнів. Тобто армія виросте до 100 000. 100-тисячною армією в Росії нема стільки боєздатних підрозділів, щоб вести війну з боєздатною... Ну, они умеют воевать, ты знаешь как, да? Они берут и забамбливают все. Извините за такое слово, да? Ну, как они Чечню побеждали? Они же просто забомбили. Слухай, ну в Чечні не було точок У, а в нас точки У є. Ми можемо і забамбити і їх. Ми теж маємо їхні точки по Криму, по іншим, там ми не збираємося там чекати. Вони зараз військові частини свої розмістили вздовж кордону з Україною. Значить, ці точки теж будуть знищені, тому що це війна буде йти. Ми не будемо, як грузини, там єдине, що відступати і якби стримувати ворога. Ми будемо... Ну, за грузин была еще тем плохая ситуация, что от них фактически все отвернулись. Ну, даже, да. даже и в Украине в 2008 году понимали ситуацию в Грузии и поддерживали активно грузин. Очень небольшая часть патриотов, вот таких, как ты. Да, ми тоді на третій день вже готові були вилітати, вже аеропорт бомбили в Тбілісі, і нам навіть грузини, які готові були там нас прийняти, і якщо треба навіть озброїти для допомоги, показати, що Україна підтримує, із Прибалтики мали летіти хлопці.
Але ну, Грузія не могла нам забезпечити навіть те, що ми туди зможемо Ну, нормально. понятно, да. Но и в итоге, конечно, западный мир Грузию предал, как хотите. Да. Вот, но все-таки сейчас ситуация уже как бы Россия более очевидный агрессор. Сегодня даже до генсека НАТО Йенса Столтенберга дошло. Ну, я думаю, давно это знал, но он сказал, что Россия, теперь не стратегический партнер. Не Вже знаю. пора передивитися ту доктрину, яка ще Уж, з часів конечно, там, да. Она с 8-го года точно надо было ее поменять уже, но после 14 уж вообще точно, да. Ну, окей, будут менять, надеюсь, там все нормально. Если, как ты думаешь, если вот действительно Россия до того дойдет, что начнет с юга, с севера, с востока такую операцию, да, будет ли военная помощь Украине? Если будет, то в каком виде? я думаю, буде і досить таки серйозна військова допомога. Тобто, перший наш зараз дружня Польща, яка чудово розуміє, що таке російська воєнщина. З другого боку, в Польщі вже і американські розгортаються війська, вони отримують зараз і зброю, і F-16, і ракетні комплекси. Я думаю, що Туреччина теж не зацікавлена в такому підсиленні Росії. Хоче навіть з її інтересів в Чорноморському басейні. Но они лезть в войну не будут. Ну, вони не будуть, але якщо НАТО, буде лінія по всій структурі НАТО, то ясно, що вони попробують, можливо, вийти в Чорне море, десь їхній флот якісь маневри почне. Ну, хотя бы про пролив, да. Да, Дарданели закрить, да. Тобто, це буде війна. Це буде широкомасштабна війна. Я думаю, що ті, хто навіть знаходяться в Росії, вони розуміють, що вони не витягнуть. Це, пам'ятаєш, ці навіть русько-турецькі війни, да? Навіть трошки в історію нирнем, коли вони там протистояли французько, англійсько, там, які там коаліції Російська імперія. Да, вони там розказують про якусь шибку, там, де вони там якісь матроси там спасали своїх офіцерів, де там оборону тримали. Але всі війни, ці русько-турецькі, вони програвали. Так. Якщо взяти масштаби там Першої навіть світової, ну, все це буде напружувати і витягувати останні соки з суспільства російського. Не виключено, що їх відключать від системи SWIFT. Не виключено, що будуть інші там дії проти Нет, ну олігархів. если такая война, то, наверное, что тогда? Ну, у нас ще можуть там якісь моменти бути, там переговори, там те все зразу не рубануть, але російським олігархам, особливо тим, які мають свої гроші і дивіденди, вкладені активи за кордоном, якщо їм за це все затиснуть, то це буде величезна криза. Вони будуть зацікавлені в тому, щоб цю змінювати верхівку там. А що це означає? Це означає, що це розвал імперії. Багато хто в Росії з багатих людей зацікавлений навіть в розвалі У цієї. тебя твои думки полностью совпадают полностью с тем, что сказал Єдине, що вони ядерна держава, розумієш, це от декого лякає. Арсен Аваков, министр внутренних дел, тоже давал недавно интервью, он сказал практически дословно. Он сказал, он сказал так: я не верю в то, что русские пойдут, это, по-моему, дословно. Второе, что если они пойдут, это будет такое количество жертв. Для нас, к сожалению, тоже, но и для них это будет огромное количество жертв, и этого эта страна уже не выдержит такой войны. Вот. Скажи, пожалуйста, у нас ПВО достаточно хорошее сейчас? Есть чем Я пробиваться? не володію повною інформацією, але я думаю, що це краща ситуація з ПВО, ніж була в 2014 році. Ясно, що багато що там застаріли, але ті ж самі ракетні комплекси С-300 і інші у нас є. Це якщо тоді 11 чи 12 літаків збили грузини, то я думаю, тут ми тим більше не знаємо, можливо, нам щось і прийшло як допомога, так що, як кажуть, ми не знаємо про це. Нам не доложили з тобою, да? Тому я думаю, що багато з тих льотчиків русських, які будуть сідати в літаки, будуть думати, чи треба там перед тим позвонити рідним і попрощатися. І якось бомбити навіть. Я не думаю, що там дуже багато є таких фанатів руського міра, які будуть особливо бомбити, не дай Бог, якісь міста. Одне діло, що якісь там військову частину там, чи аеропорт, а друге діло, якщо це будуть бої в містах. Бої можуть бути і за Маріуполь, і за інші міста.
І як вони там збираються, як в Грозному себе вести, Напевно. ковровим бомбометанням, Но они иначе не воюют. ну там то вони могли ще себе заспокоїти тим, що там чеченці. А тут же ж, якби ті, які за Медведчука голосують, які там за русський мір, якби в русський патріархат. Типа своих бомбить. Да, а логічно, в них там і родня є. І як це пояснити? Буде потім там, ну, нас, ми офіцерами виконували свої... Я, знаешь, вспомнил, хорошо ты вспомнил про Мариуполь. Я помню 2014 год, не помню месяц, правда. Когда был, лето, по-моему, когда обстреляли русские ракетами микрорайоны. Ні, це була зима. Зима, Я да? був на похоронах тих, це був січень. Ну, да. Да. Вот. І причому знову таки, знаєш, знову ці от варіанти символізму. Це було на теж на День Злуки, здається. Тобто 22 січня. Они это любят, русские это Да. любят. Да. От чеченці вони коли вивозили? 23 лютого, Да. тобто на День Совєтської армії. Там по вас, по кримським татарам, там травневі ці всі свята, да, в деякій мірі теж, якби, коли бої під Іловайськом, День Незалежності України, коли перших хлопців вбили на Майдані, 22 січня, на День Злуки. Тобто таке враження, що це черти там сидять такі, які от якісь такі, ну, святі для людей дні, або святі для них дні. От, вони, тому десь теж чекати. В цьому році що у нас ще? 80 років початку Великої Отечественної війни. Червень. Да. Проти фашистів. Тобто тут знову, типа, от Україна веде себе як фашисти, треба то, що діда не завершили. Надо иметь в виду тоже, это важная вещь для них. Оцей от певний символізм, там їхні всі Дугіни, там інші мракобеси, які сидять, там, які мозги у російському суспільству, навіть і інтелігенції, таким як Міхалкову, там вони загадали. Інтелігенція. Ну, я маю на увазі, вони ж себе вважають, якби біла кость, голубая кров. Є десь найближчих півроку є загроза того, що Росія може знову попробувати нанести удар. Який це буде удар, наскільки? Але це не той час, коли 100 років назад, коли Українська Народна Республіка там проти цієї армади стояла сама, і що навіть в спину били там поляки. Сьогодні поляки наші союзники. Сьогодні там Ты на Польшу не обижаешься, кстати? Ні, в мене друзі поляки. Да? За тот епізод. І Боболовича Павла, ти дуже знаєш, наш друг, і Малгажата Гашевська, ти за неї сьогодні говорив. Да, я просто знаю, нет, потому что ты напомнишь, что тебя задерживали. Ну, вони ж не тому, що я якісь, ну, скажімо, маю якісь антипольські погляди. Я навпаки вважаю, що нам, двом народам, яких є по 40 мільйонів, треба бути єдиною силою проти Росії. Тоді цих навіть 150 мільйонів. Нам ще литовців, і це вполне хватить. І грузини. Ми прекрасний Балто-Чорноморський союз, маючи союзниками там ще з їхніми там хоч мухами, але тих самих румунів, чи там чехів, чи хорватів там. Знаешь, какие бы кто ни был, но видеть рядом русских с их оружием никто не хочет в итоге, да? Помнят лязг гусениць русських танків, пам'ятають той безпреділ і пам'ятають ту зверхність відношення до того, що ми тут вершимо вашу історію, а що ви про це думаєте? Ну, в Чехии немножко подзабыли, на мой взгляд, но русские могут напомнить. Я думаю, не всі подзабили. Те, що там собі дозволяє їхній сьогоднішній президент, чи там прем'єр Словакії, який дозволяє... Чукнутий абсолютно. Ну, Росія працює, вона свою колонну... Они просто, знаешь, любой мерзавец в мире знает, где взять деньги. Это обычно адрес посольства или Дома культуры России в какой-нибудь столице. Скільки в них там на рік? Десь в районі 500 мільйонів доларів передбачено на вирішення. На подкуп. Да. І проросійські, там, скажімо, там і преса, і все інше. Я почему вспомнил про Мариуполь, хочу договорить. Я тогда работал в московской газете, и у меня там на сайте была редактор, девушка по фамилии Маранди. Она гречанка из крымских греков, которых туда когда-то при Екатерине. Ми з ними пересікалися, да. Там Чермалик, там грецкие вот да, и вот у нее родственники живут в Мариуполе. И их прям вот обстреливают, да? И она при мне им звонит. Она говорит, что там по вас Россия бьет? Нет, это Украина нас обстреливает. Откуда, типа, удары? Да вот отсюда. Но это же Россия. Нет, это Украина. Она им пытается объяснить, что зачем Украине обстреливать город, который находится под ее контролем, то есть свой город, стрелять себе за спину.
логика не работала тогда. Вот настолько верили российскому телевидению, что видели ракету оттуда, а все равно считали, что украинская армия стреляет. Ты понял? Ну, біда в тому, що зараз також якась частина буде в це вірити. Тобто, якщо навіть вони обстріляють самі ж наші міста і будуть закидати, що це Україна зробила, тобто логічно виходить, що наші війська мали зайти на нейтральну полосу там і насипати туди, або не знаю, яким чином це мало відбутись, тому що ти ж реально пам'ятаєш, як деякі нерозірвані снаряди. Так то там видно все було, там по зйомкам було видно все. Да? І все рівно частина, я був на похороні тоді, коли хоронили, тоді ж біля 30 чоловік загинуло. А у нас загинув наш хлопець в Донецькому аеропорту, але він родом був з Маріуполя, Андрій Миронюк. І ви якраз привезли хоронити його? Да, і ми на цвинтарі хоронили ми його, а привезли тих, хто загинув. От пам'ятаєш, там вся сім'я загинула, дідусь там один загинув, живий лишився, і маленький хлопчик, і його м'які іграшки там клали на могилку. І я хлопцям кажу, давайте підійдемо, співчуття покажемо, бо так відстань між нами була метрів 50, могилка тут їхня, а там ми підійшли, ну і так же ж дід там, да, я все розумію, ребята, я все розумію, бо там ви ж там розумієте, хто за цим стоїть, да. А дехто там теж, у них же совісті нету, крові скільки на них, вони ще сюди підходять, там. Я кажу, так, що ви там маєте на увазі? Ну, якщо б ви сюди не прийшли, то б не було цієї війни. Я кажу, почекайте, це ми прийшли, да? А Росія, значить, тут була вже у вас, да? Тобто ви вже себе відчули частиною Росії, а те, що от вони собі дозволяють вбивати ваших людей, так це просто ви списуєте, що це війна, що, значить, це можна вважати, що це не агресія Росії, а це якби, ну, промахнулись немножко ребята, хотіли вбити військових, а вбили мирних. А в Донецьку тоді, коли вони між собою почали були і цей тролейбус там загинули, вони розказували, що це українські війська. Хоч вони з дворів стріляли. 35 кілометрів було від бойових позицій. Да. Їм пояснювали, що ну, не могло нічого прилетіти за 35 кілометрів. І все рівно обиватель Донецький вірив в те, що це українська армія вбиває. Тобто це, я думаю, з цих голів, які забиваються російським телебаченням, які російським інтернетом, російською попсою, там, воно не вивітрилось, на жаль, в багатьох в Маріуполі, в там, Сєвєродонецьку чи ще в якихось цих містах. І на це Путін і його ця от вся русько-мірська публіка розраховує. Ще в цьому році, наприклад, можна розіграти цю провокацію. Слушай, а как ты думаешь, они рассчитывают все еще на реванш политический внутри Украины? Вот, но на то, что условные пророссийские силы придут к власти? Или, может быть, они... Ну, вообще, у тебя есть ощущение какого-то определенного реванша, как у многих людей, которые там участвовали в войне, и ветеранов и так далее? Ну, я думаю, що все ж таки це більше як не картина, це штришки певні. Тобто воно ніби мазки ці на чистий папір лягають, але шансів немає у Медведчука виграти. Вибори. Це може певна гра партії влади в другому турі, щоб виставити Зеленський проти Медведчука, там, чи якась інша їхня людина проти цього представителя руського міра, навіть якщо буде там Оксана Марченко, йти, образно кажучи, ми чудово розуміємо, чи це буде дівчинка, чи це буде якийсь там бойко. Ты видела недавно, что она берет из ведра какого-то, достает череп человеческий, целует его, потом говорит, что он вкусно пахнет. И я так немножко, знаешь... Ну, давай не будемо про ці всі моменти. Це, як би кажуть, трошки руський мір, він пахне теж, може для когось він і пахне, але реально він пахне черепами, пахне кров'ю. І я думаю, що Путіну не потрібна навіть не багато, а довготривала комбінація. Перемога політична, вона не буде в цьому році, вона не буде в наступному році. Йому
так як він відчуває, що його вже час закінчується, а він же як собиратель русських Ты думаешь, земель. он ощущает это? Мне кажется, он думает, что он вечно будет жить. Я думаю, що ощущає. Навіть те, що заряджають тему про його хворобу, заряджають Может, специально, это ФСБшные такие домовые завесы, знаешь. Он вон здоровый, бегает и на лошадях скачет, а его хоронят каждый год. Ну, можливо, да. Це я все ж таки думаю, що все ж таки там уже готують йому заміну, готують певні. Есть, то ли есть, только он об этом не знает, потому что он-то не хочет никуда уходить, я в этом абсолютно. Все ж таки, людина, яка більше 20 років при владі, я думаю, це як ми, знаєш, коли нам уже скоро буде по 50, і ми відчуваємо, що ми Слушай, вже... диктатор Зимбабве правит 50 лет. Ну, Или сколько там? диктатор може і править, але кожен диктатор відчуває, що є, як кажуть, це, знаєш, коли імперія починається, вона йде вверх, коли вона є в розквіті, і коли імперія починає загибатися. І я думаю, що Володя Путін відчуває, що ця імперія починає загибатися, і йому хочеться, щоб цей, як кажуть, цей крах імперії не асоціювався з ним. І тому йому зараз грати там з Медведчуком, там в якісь дострокові вибори, в якісь перемогу проросійських сил. Він реально розуміє, що після всього того, що було, після 2014 року в них шансів нема виграти. Слушай, а вот другой... 30% вони візьмуть. Я понимаю, нет, выборы невозможно, это выиграть, это абсолютно понятно, там потолок есть какой-то. Но, допустим, тема агентуры, да? Ну, агентуру закрыли, эти каналы, это очень хорошо, тут без вариантов, тут нечего обсуждать, их давно надо было закрыть. Но вот эта история с операцией, которая, по мнению многих, была по захвату Вагнера, которая должна была просто войти в учебники спецслужб, как, ну, там, как вот рассказывали, что самолет должен был сесть в Киеве, там просто, и это бомба, конечно, полсалона этих вот настоящих реальных террористов, да, которые там самолет, ну, все. Ну, да, які перед тим говорили купу всякого компромату, що вони там воювали, збивали. То есть там... это просто Украина показала бы себя, ну, это уровень, я не знаю, там... Израиля, да, Моссада какого-нибудь, вот так. Да, и вдруг это проваливается, и многие украинские журналисты, такие имеющие авторитет, говорят, что это слив был из кабинета вообще президента. Вот. Из ближнего окружения, они не конкретно не называют кого, ну, примерно понятно, да, там кто-то из ближнего окружения. И вот сейчас готовится фильм, о котором сегодня Бутусов говорил у нас в эфире тоже. Он не знает, что там будет, может, знает, но не говорит, но я спросил, что он говорит, я не знаю. Вот, хотя этот Грозев Христо, который Берингкат, он сейчас в Киеве, сейчас снимает здесь, доснимает этот фильм. Вот что ты знаешь про эту операцию, если знаешь, как военный, как человек, это тем более ты разведчик, и это что военная разведка тоже занимается. Вот действительно ли все это было, и что из этого следует вообще? Ігор, я думаю, що щось було. Тобто я не можу там цю ситуацію зараз, ясно, що по-своєму, і ця криза влади української пов'язана з цим Вагнергейтом, її може по-своєму розкручувати і Росія, тому що показати, що от якісь є ігри спецслужб, що українська влада там десь йде на якісь переговори, на якісь торги. Там це чуть-чуть нагадує ситуацію з кольчугами в Кучмі, пам'ятаєш? Да. Тобто теж те, що вдарило по Кучмі, але реально воно вдарило по Україні. Тут теж треба, як кажуть, не перегнути дуже сильно, щоб це не перейшло в якесь протистояння таке вже громадянське. Да? Боротьба за владу на вулицях з допомогою воєнізованих якихось угрупувань. Цього не можна допустити. Але реально треба провести незалежне розслідування і зрозуміти, якщо це було знову через якісь торги чи через певні моменти, ми могли провести цю операцію, але не провели, тоді винні повинні відповідати. З другого боку, знову ж таки, я ж кажу, не треба вже якби і перегибати, щоб ми разом, як кажуть, з дитинкою... Да, не виплеснули ребенка. Разом з водою. Ясно, що треба довіряти міжнародним розслідуванням, документам. От
Я думаю, що це, як кажуть, немає нічого того таємного, що не стане явним. Да, вот сейчас, кстати, такое время, когда, как я говорю, знаешь, шило в задницу не утаишь. Да, ми живемо в часи технологій. В том-то и дело, все. Ну, головне, що ясно, що теж і можна кожну технологію теж перекрутити. От, що Росія гібридні всі ці моменти вміє. Як кажуть, спочатку розкачати ситуацію, а потім уже як піде, то вже не зупиниш. Их мечта, конечно, в Украине, это чтобы был Росбрат такой, да, чтобы тут Да. начались Поделить по беспорядки, Дніпру, да. там, да, там. И воспользоваться. Они только это умеют. Они понимают, что Украина в едином состоянии, в каком-то сплоченном, она им не по зубам. А вот в состоянии, когда потери какого-то управления, что-то вот они на этот шанс рассчитывают всегда. И- Тому я ж кажу, президенту треба, він вже почав робити кроки патріотичні, да, от, з цими каналами. Він все рівно дійде до того, що йому треба буде вибирати. Або не бути там, як кажуть, таким певним, не знаю, як це навіть сказати, своїм для українських сил і якби ну, таким партнером для Росії. Ну, партнери в Росії тільки в одному форматі можуть бути, коли Росія нагибає. Когда нас сверху, Да. да. Не можна з Росією після всіх тих дій, які навіть за останній час вона провела, не можна шукати миру, нема там миру. І Зеленський повинен однозначно вже прийняти рішення стати на сторону патріотичних сил, підсилити, мати свою таку більшість вже коаліційну і зробити все для того, щоб проросійські сили через судові процеси. Чому Портнов не сидить? Людина, за якою є закони 16 січня 2014 року, через яку почалася так кровава вже історія Майдану. Ця людина має давно сидіти. Чому Медведчук не сидить? Чому Шуфрич, за яким стояла тема тітушок, який це організовував, Калашнікова вони там ліквідували, який був трошечки тупіший, скажімо так. А тих, які десь в певних іграх олігархів, ті, які Вот мають... когда я говорил про ощущение реванша, я тебе как раз имел в виду вот этих людей. Потому что когда ну, в разных стадиях под подозрением или как-то сидят патриоты, люди, которые ну, явно проукраинские, да, и одновременно эти не просто не сидят, на них и дел-то нет. Да? А некоторые сидят І на товариш постах. Портнов може собі заявляти, що от ми там Стерненка вже там чин, слід, Да, що вони просто будуть 2-3 лікують, процеси, да. ну типа як по його графіку там іде. Ну, чи що. он дает как бы ощущение того общества, что он рулит судебной системой. Да. В стране, которая идет в ЕС, которой надо судебную реформу делать. А тут Портнов пишет: я там вот этого сейчас посадим, еще посадим. Еще господин Татаров, я его не знал вообще, кто он такой. Но у меня в ленте возник мой пост, воспоминания, есть спогади, да? И я смотрю там пост, который я сам репостнул в 2014 году, как раз 20 числа, 20 февраля. Когда вот Коли він самый виступав, ужас был. виправдовував. Когда он говорил, что полиция, милиция не стреляет. То есть он лгал тогда, он был официальным лицом МВД Януковичского, он лгал, и сейчас этот же самый человек, Це по-своєму такий міні-Геббельс був. ну, який, тебе лучше да. помнить. Я думаю, що навіть виходячи з кислотності таких людей, їх треба максимально, щоб вони не мали ніякого впливу на ситуацію. Так само от кажуть, що ці операції наші не відбулися через призначення Демченка, да? Тобто по лінії спецслужб. На це треба реагувати. Я думаю, що... Это обязательно нужно расследовать. Это не может остаться без ответа. Але на вообще. час розслідування їх треба усувати від керівництва, від тих посад, і вони не повинні мати за собою всі ті механізми, які вони мають впливу. Ну, що ми з тобою можемо вплинути на політику держави, що може вплинути Татаров чи Демченко, так? Ну, звісно. А давай подивимося все ж таки, наскільки ми з тобою патріоти України і наскільки патріот України Татаров. Може він як системний, він комусь вигідний, тому що він може вибудувати якусь піраміду, де буде все працювати на Єрмака чи ще на когось. Але ми виходимо не з інтересів якоїсь партії влади, ми виходимо з інтересів України. Слушай, что ты скажешь по истории с Коломойским? Америка вводит санкции против Коломойского, который был тогда губернатором, да? Официально там написано официальное лицо. Как раз за те годы, когда он был официальным лицом. Значит, Америка вводит санкции, в Украине ничего нету.
Ні розслідування, нічого. Ну, Айдар, у нас держава все рівно ще залишається Я олігархатом. хорошо и сказал, ты с этого начал, ты свою молодость начинал с борьбой с олигархической Да. системой. И что? Кучмізм ще живий. Він, на жаль, якщо побороти одних олігархів, в цьому в першу чергу були зацікавлені інші олігархи, які... Тут дело-то не в Коломойском лично, да. Тут Боротьба за, скажімо, за першість серед впливових людей. І зараз навіть в цій ситуації збивання Коломойського інші олігархи можуть, щоб його активи на себе потягнути. я понимаю, ну, Америка просто вот он оказался под рукой, но на самом деле там и другие-то не краще. Звісно. Да. Візьмемо пана Ахметова, який, якби він, скажімо, цю не вів таку гру тоді в 2014 році, ми ж розуміємо, що це, скоріше всього, була якби створити проблему, потім сказати Києву, я цю проблему закрию, якщо ви мені дасте можливість моєму бізнесу, моїм Ну інтересам. что, доигрался? Доігрався, Ага. але я думаю, що він все рівно ще продовжує і грати. Ну, с русскими играть это дело такое. От ми ж стояли, да, від Широкіна, моя рота стояла від Широкіна до Чермалика, того самого грецького села. Там була точка, де стояли цистерни з аміаком, ну, які використовувався на полях, там все. І от ми спочатку боялися там розмістити один з наших підрозділів. А потім ми зрозуміли, що там саме безпечніше місце. Тому що це шкурна територія Рената Леонідовича, і що ніхто її обстрілювати не буде, тому що він як прикармлював з одної сторони, так і прикармлював з другої сторони. Як наші не насипали деякі, було заборонено насипати на ту сторону, де логічно могли бути його частини, ворога частини, але там були якісь інтереси Ахметова. Так само і тут. Тому, коли він втік в Монако, пам'ятаєш, після революції помаранчевої, у нього був період, коли він втік був в Монако, коли Луценко там їздив на БТРах там, до нього в Донецькі в офіси. От, ці певні такі театральні жести, на жаль, закінчилися. Вот у нас много в политике театрального, много театра, действительно, и мы маловато делаем. Да? Фантик красивий, а конфетка то залишається, на жаль, не дуже... трошки з іншого матеріалу, конфетка. І тому, поки ми не буде, як кажуть, форма відповідати змісту, того часу у нас такі проблеми будуть і з олігархами, і з проросійськими силами. Коли ми боремося з проросійськими силами, Медведчук фінансує тероризм, але чомусь Медведчук на волі, а телеканал АТР лишен государственного фінансування. Да. З другого боку, його шкурні інтереси колись теж і там, і там, і там. Те, що йому було потрібно, йому давали, тому що треба було якогось посередника в переговорах з Росією. Ну і що, много напосередничав-то? Да. Ну, для когось, може, якісь питання вирішив. В першу чергу, ясно, що для себе. І добре, що зараз йому через цей продуктопровод перерубують фінансування. Але я думаю, що це не одна точка фінансування для нього. От, я все ж таки вірю, я оптиміст, я вірю, що в цьому році, знаєш, що буде? Однозначно, будуть помилки ворога. Головне нам ними скористатися. Помилки чи з тою агресією, яку вони хочуть, чи з якимись певними інформаційними вкидами, вони будуть десь палитися. Тобто вони десь будуть діяти трошечки туповато. І ці моменти треба, щоб і влада реагувала. Ми хочемо, щоб СБУ все ж таки було службою безпеки, а не службою, яка бореться з економічними певними інтересами. Хочеться, щоб, звісно, загадочна руська душа і надія все ж таки на Сполучені Штати. Бо з таким союзником ми можемо дати по шиї і Путіну, і всім іншим ворогам. Ну, поки що навіть президент Байден, к сожалению, нашому президенту не позвонив, сказав, з якихось там обставин. Ну, може він йому дає зрозуміти, що давай на ти дій відповідно проти російських інтересів, а не намагайся... Ну, от ми теж надіємося, що наша власть буде діяти проти російських інтересів, а не зажимати кримськотатарські медіа, які роблять те, що потрібно. І допомагати кримськотатарським медіа. Спасибо тебе большое, что пришел.
Вам спасибо, что смотрите, что помогаете и во время трансляции в Ютубе через функцию Суперчат. Но лучше всего, если вы хотите постоянно помогать нашему каналу выжить вот в это тяжелое время, это на сайте Patreon. Оформите любой донат ежемесячный. Это будет очень правильным решением. Всего доброго. Смотрите АТР. Завтра марафон с АВТР будет продолжен. До новых встреч.